Відгадай загадку. Що? Страва. Яка? Популярна італійська. Що робить? Смакує. Як? Щоразу по-особливому. Скільки? 8 шматочків. Популярна італійська страва, що смакує дітям і дорослим щоразу по-особливому. Зазвичай її розділяють на 8 шматочків. Так, звісно, це піца. На цьому уроці саме піца допоможе тобі дізнатися, як визначати частини мови. Розпочнімо приготування морфологічної піци. До речі, морфологія – це розділ мовознавства, що вивчає слова як частини мови. Іменник означає предмет та відповідає на запитання «хто?», «що?». Беремо «що?» – корж, помідор, зелень, сир. Іменник належить до певного роду, корж – чоловічого роду, зелень – жіночого. Змінюється за числами. Помідор – однина, помідори – множина. Змінюється за відмінками. Зверху притрусити тертим сиром. Притрусити чим? Сиром. Орудний відмінок. У реченні іменник може бути будь-яким членом речення. Наприклад, піца з начинкою із шинки – улюблена страва черепашок. Піца – підмет. З начинкою із шинки – означення. Страва – присудок. Прикметник виражає ознаку предмета та відповідає на запитання «який?», «чий?». Піцерія «яка?» – популярна. Рюкзак «чий?» – Олексіїв. Прикметник змінюється за родами – свіжа зелень – жіночого роду, козячий сир – чоловічого роду. Числами – плоский корж – однина, соковиті помідори – множина. Відмінками. Наприклад, дідусь купив книгу італійських рецептів. Італійських – родовий відмінок. У реченні прикметник буває означенням, рідше – присудком. Піца з різноманітними морепродуктами смачна. Різноманітними – означення. Смачна – присудок. Числівник означає число, кількість предметів або порядок їх під час лічби та відповідає на запитання «скільки?», «котрий?». Скільки помідорів знадобиться для приготування піци? 5. Котрий серед сирів на першій полиці козячий? 3 зліва. Числівник змінюється за відмінками, числами і родами. Подивись-но. Друга піца справа така апетитна. Котра? Друга. Жіночий рід, однина, називний відмінок. У реченні числівники, найчастіше в сполученні з іменником, можуть бути різними членами речення. Наприклад, у реченні «чотири сири» – моя улюблена піца, «чотири сири» – підмет. Займенник не називає, а лише вказує на особу, предмет, кількість та відповідає на запитання «хто?», «що?», «який?», «чий?», «скільки?». Шинка – що? Вона. Указує на предмет. Готуватиме – хто? Ми. Указує на особу. Піца – яка? Ця – та. Займенник змінюється за відмінками. У реченні «я люблю будь-яку піцу». «Я» – називний відмінок. «Будь-яку» – знахідний відмінок. У реченні займенник може бути підметом, додатком, означенням. Я – підмет. Будь-яку – означення. Зверни увагу! Займенники дають можливість уникати повтору слів. Це робить нашу мову виразною. Не можу обрати піцу. Вони всі смачні. Олексій щойно так і зробив.
У другому реченні він використав займенник «вони», щоб уникнути повтору слова «піци». Будь як Олексій. Дієслово означає дію або стан предмета та відповідає на запитання «що робити?», «що зробити?». Наприклад, «додавати?», «спекти?». Дієслово змінюється за часами, числами, особами або родами. Наприклад, у реченні «Піцайоло майстерно крутить корж на руці» дієслово «крутить» має такі ознаки: теперішній час, однина, третя особа. У реченні дієслово найчастіше буває присудком. Прислівник виражає ознаку дії, стану, ознаку іншої ознаки або предмета та відповідає на запитання «як», «де», «куди», «коли», «чому» та інші. Пекти – коли? Щотижня. Смакувати – як? Повільно. Прислівник не змінюється. У реченні переважно є обставиною. Учора вперше скуштував солодку піцу. Іменники, прикметники, числівники, займенники, прислівники та дієслова належать до самостійних частин мови. Самостійні мають лексичне значення, називають предмети, дії, ознаки предметів і дій, кількість. Мають морфологічні ознаки – рід, число, відмінок, час, особу та інші. Є членами речення. Розподіли спільнокореневі слова на частини мови. Перевір. Що? Смак. Смакота. Іменники. Який? Смачний, смачнючий, смачненький. Прикметники. Що робити? Смакувати. Смачити. Дієслова. Як? Смаковито. Прислівник. Службові частини мови використовують із метою зв'язку – вираження відношень між самостійними частинами. Вони ніби прислужують самостійним. До службових належать прийменники, сполучники, частки. Такі частини мови не мають лексичного значення, незмінні, не є членами речення. Прийменник виражає відношення між словами у словосполученні і реченні. Стоїть при іменнику або при займеннику. Наприклад, у піцерії – між ними. Сполучник служить для зв'язку однорідних членів речення або частин складного речення. Наприклад, дорослі і діти люблять піцу, тому що вона смачна. Сполучник «і» поєднує однорідні підмети – дорослі і діти. А сполучник «тому що» зв'язує першу частину складного речення «дорослі і діти люблять піцу» та другу частину «вона смачна». Частка надає словам додаткових відтінків у значенні або служить для творення слів і форм слів. Наприклад, «ну що там?» Частка «ну» спонукає до відповіді. «Обери яку-небудь». Частка «небудь» утворює нове слово. Про смаки не сперечаються. Частка «не» утворює заперечну форму дієслова. Вигук – окрема частина мови, що не належить ні до самостійних, ні до службових. Вигук виражає почуття, емоції. Наприклад, «ова! Неперевершено!» Прочитай цікаві факти про піцу. Визнач, якою частиною мови є кожне слово. В Італії піца спочатку була вуличною їжею для бідних людей. Найшвидший піцайоло може зробити 14 піц за 2 хвилини. Існують парфуми та косметичні засоби із запахом піци. Ова! Поки ти читав ці факти, у світі з'їли майже 900 піц.
Перевір. Іменники. Італії, піца, їжею, людей, піцайоло, піц, хвилини, парфуми, засоби, запахом, піци, факти, світі, піц. Прикметники. Вуличною, бідних, найшвидший, косметичні. Числівники. 14, 2, 900. Займенники. Ти, ці. Дієслова. Була, може зробити, існують, читав, з'їли. Прислівники. Спочатку, майже. Прийменники. В, для, за, із, у. Сполучники. Та, поки, вигук, ова. Випиши словосполучення з прийменником. Познач головне слово, постав запитання від головного слова до залежного. 2017 року на космічну станцію прибули інгредієнти для піци. Їх надіслали на прохання астронавтів. Перевір. Словосполучення з прийменником. Прибули куди? На станцію. Головне слово – прибули. Інгредієнти – які? Для піци. Головне слово – інгредієнти. Надіслали – чому? На прохання. Головне слово – надіслали. Знайди сполучники. З'ясуй, що вони з'єднують. Частини складного речення або однорідні члени речення. Космонавти приготували піцу і навіть дозволили їй трохи політати. Потім вони розповіли, що страва вийшла надзвичайно смачною. Перевір. Сполучник «й» поєднує однорідні присудки «приготували» і «дозволили». Сполучник «що» зв'язує першу частину складного речення «потім вони розповіли» та другу частину «страва вийшла надзвичайно смачною». Повернімося до тексту загадки. Популярна італійська страва, що смакує дітям і дорослим щоразу по-особливому. Зазвичай її розділяють на 8 шматочків. Над кожним словом надпиши частину мови. Перевір. Популярна, італійська, прикметники. Страва, іменник. Що, займенник. Смакує, дієслово. Дітям, іменник. І, сполучник. Дорослим, іменник. Щоразу по-особливому, прислівники. Зазвичай, прислівник. Її, займенник. Розділяють, дієслово. На, прийменник. Вісім, числівник. Шматочків, іменник. Тепер і ти знаєш, як визначити частини мови. Запам'ятай! В українській мові 10 частин мови. Їх поділяють на самостійні, службові і вигук. До самостійних частин мови належать іменники, прикметники, числівники, займенники, прислівники та дієслова. Самостійні мають лексичне значення, мають морфологічні ознаки, рід, число, відмінок, час, особу, є членами речення. До службових частин мови належать прийменники, сполучники, частки. Службові не мають лексичного значення, незмінні, не є членами речення. Вигук – окрема частина мови, що не належить ні до самостійних, ні до службових, і виражає почуття, емоції. Став морфологічно уподобайко. Стеж за нашим каналом. Смакуймо і учімо українську разом.